Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. П'ятниця почалась з тривоги і закінчується тривогою. По Київській області ближчими днями буде завдано удар, особистий план і наказ з Кремля. Особлива небезпека сьогодні вночі і завтрашній цілий день. За даними опозиційних телеграм-каналів, Кремль хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патону, Банковій, Верховній Раді і так далі. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе. Не виключено, що західну територію України на Київ можуть атакувати шахедами, ракетами зі сторони Білорусі та, на жаль, Придністров'я. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів хлопків одразу після активізації пусків по території України. Останній такий пролунав вчора ввечері на литовищі Зябровки. ЗСУ попередила білорусів про удари в спину і зазначила, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. Існує загроза завдання ракетних ударів ворожими військами з Білорусі. Попри те, що останні обстріли здійснювалися переважно з території РФ або тимчасово окупованих територій, телеграм-канали пишуть, Росія ймовірно готується до масованої ракетної атаки. Трекінг повідомляє про 14 бортів Ту-95 МС на базах Оленя та Енгельс-2. Ознаки підготовки. На Енгельс-2 17 вересня прибув черговий Іл-76, що може свідчити про накопичення ракет Х-101. Один Ту-95 МС, ймовірно, передислоковано на зарядку. Активні тренування на Енгельс-2 – 6 вилітів на день. Загальна кількість Ту-95 МС Оленя – 9, Енгельс-2 – 5. У той же час 17 з 12 генералів проголосували за нанесення ядерного удару, попереджають джерела в розвідці. А путінські візити до шаманів закріпили впевненість в Кремлі, що за такий удар їм нічого не буде. Американці сказали росіянам, що якщо вони застосують ядерну зброю, то ми вдаримо по всіх російських цілях і позиціях в Україні звичайною зброєю. Ми знищимо їх усіх. Глава МЗС Польщі Сікорський сказав, в той же час ідея введення військ НАТО в Україні знаходить все більше прихильників в Європі. Ньюзвік Франції зазначає, що дедалі більше європейських діячів висловлюють свою підтримку пропозиції або принаймні відкритому обговоренню її. Як пише видання, Макрон прагне вивести Москву з рівноваги, і серед його нещодавніх пропозицій розміщення сил НАТО на території України на небойових ролях. Прихильники цієї ідеї президент Чехії Петр Павел, прем'єр-міністр Естонії Кая Калас, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Литви Габрілеус Ландсбергіс. Будьте обережні, найближчі дні ядерні навчання в РФ можуть перерости в інші. Після останніх ударів по Криму і масованих атак по самій Росії почали з'являтись повідомлення про те, що Росія відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 100 ракет. Цю інформацію опублікував російський опозиційний телеграм-канал «Кремлівський Щур», посилаючись на власні джерела. На авіабазі в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адмінбудівель в Києві. Колективний Путін в пересмертній агонії може натиснути кнопку. Патрушев намагається відібрати доступ до чемоданчика Кремля. Телеграм-канал «Офісне мишення» пише, що Путін через закриті лінії зв'язався з китайцями, випрошував тактичного ядерного удару по Київській дамбі та Київських мостах. Патрушев уже заявив диктатору, що не дасть йому цього зробити. Україна не так давно перетнула ядерну червону лінію Путіна, пише Ньюзвік. За допомогою безпілотника атакувала російський ядерний загоризонтний радар. 29В6 контейнер в місті Ковилкіно Республіки Мордовія. Цей удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї. Зрив дії у відповідь ядерних сил згідно з формулюванням указу Кремля, підписаного Путіним в 2020 році. У той же час вчора ЗСУ уразили ядерну станцію «Горизонт», яка слідкувала за ядерними ракетами на відстань 6000 кілометрів км. Це ще один серйозний удар по Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.